Мінчук, начальник штабу Київської військової адміністрації. Вітаємо вас, пане Сергію. Пане Сергію, отож... Так, героям слава. Чи можна сьогоднішній день говорити про те, що все ж, скажімо так, небезпека оминула столицю, оминула Київ і киян, власне, всіх, хто перебуває в Києві? Адже, знаєте, хвилями якось інформація надходить, чи спокійно, чи неспокійно. Хтось закликає повертатися киян додому, хтось ні. Як можете прокоментувати цю ситуацію? Ну, я хотів би прокоментувати його, цю ситуацію, як військовий. Як військовий скажу, що оборонна операція – це форма ведення бойових дій. Вона може проводитись на театрі воєнних дій, може на стратегічному чи оперативному напрямку. Кожна операція, вона має свою мету, має свій розмах і має свою тривалість. У даному випадку, коли ми говоримо про київську оборонну операцію, вона проводилась на Поліському та Сіверському операційному напрямку в рамках стратегічної оборонної операції Збройних сил і мала на меті не допустити, щоб противник оволодів нашою столицею. Сьогодні можна констатувати факт, що ця операція проводилась в період з 24 лютого по 2 квітня. І на сьогодні день мета операції досягнута. Противник зупинений, йому нанесені значні втрати, дезорганізоване його управління, система матеріально-технічного забезпечення, особовий склад деморалізований. Щоб не потратити в оточення внаслідок контрнаступальних дій сил оборони, він був вимушений відступити на території Російської Федерації та Республіки Білорусь. На даний час ці підрозділи втратили боєздатність та не можуть бути застосовані на інших напрямках. За нашою інформацією, вони виведені в пункти постійної дислокації або у визначені їм райони для проводження з ними заходи відновлення боєздатності. По цим ознакам можна вважати операцію завершеною. Але чи зникла загроза Києву? Ні. Скільки таких операцій може бути? Дві, три? Ніхто сьогодні не може говорити. Тому ми повинні бути готові в подальшому захищати столицю. Сьогодні важливо. Пане Сергію, ви кажете, що ми маємо бути готові до наступних, майбутніх, можливих наступів. Так. Чи можемо зараз вже зробити висновки за цей місяць, за ці 47 днів? Чому саме навчився Київ в плані оборони? Наскільки стали ми краще справлятися? Скажу, нам важливо ще одну хвилинку. Ми важливо зробити детальний аналіз, що нам вдалося зробити. Чого не вдалося, які причини, і зробити від цього вже коригування всього того, що маємо зробити. Питання вашому, яке ви задали, вперше забезпечилось функціонування величезного міста, політичного, економічного центру, в умовах ведення оборонної операції. Завдяки злагодженій роботі військовим, цивільним, в короткий термін інфраструктура міста була підготовлена до оборони. Це колосальна робота, яка ви самі бачили, побудова блокпостів, влаштування всяких загороджень, інженерних, в тому числі мінно-вибухових. А саме основне – це забезпечення функціонування критичної інфраструктури. Це неймовірно важка робота десятків тисяч людей. От я сьогодні, користуючись нагодою, хотів би подякувати всім надзвичайникам, медикам, комунальникам, хто проводив цю роботу. Навіть простим людям, які приходили і пропонували свою допомогу в роботі, яка вкрай важлива для нас військових. Війна нам показала, що необхідно сьогодні нові підходи до розроблення плану містобудування, внесення змін до державних будівельних норм. Зокрема, в цих нормах повинні бути передбачені багато чого, а особливо це сховище людей. От. А саме основне, ми повинні зрозуміти, що ж, які підсумки цієї операції. Внаслідок цієї операції, тому що вона перша операція, яка розвіяла міф про непереможність Другої армії світу. Весь світ побачив загарбницьку і звірячу сутність цієї армії. Знищена велика кількість найбільш підготовленого особового складу. Знищена велика кількість найкращого на сучасного озброєння, яке ми, до речі, до цього навіть і не бачили. Це нашими людьми. Основне, що особовий склад противника, як внаслідок був деморалізований і морально розчавлений.
Збройні сили і наш народ показали усьому світу, що російську армію не потрібно боятися, її можна і потрібно бити. Завдяки Україні рух нові плани Кремля зробити глобальні зміни політики у Європі, в цьому світі, які базувалися на начебто на якійсь силі його. Весь український народ об'єднався довкола влади. Ми сьогодні отримали великий шанс бути членами Європейського Союзу. Завдяки цьому буде прийнятий закон по ледлізу, який дасть нам можливість мати на сучасну зброю, яке ми віримо. Пане Сергію, ми про зброю будемо обов'язково говорити ще, але от стосовно все ж таки Києва. Тут, до речі, ви зазначили, що ворог змушений був під натиском тікати з-під Києва, але я би трошки переформулював, так було б правильніше. Наші оборонці зробили все для того, аби відбити і відтіснити ворога від столиці, а тому ворог тікав. У мене питання, так само, як і багатьох містян, хто нікуди не виїздив і не залишав Київ. От те, що зараз відбувається, така собі лібералізація з інфраструктурою оборонною, те, що покращують умови логістичні, те, про що ви зараз сказали, дороги дещо звільняються, щоб було краще проїжджати і таке інше. Це ж не впливає на безпековість в самому місті? Ні. Ми повинні розуміти, що оборона готувалась у нас в короткі терміни, але вона готувалась багато ешелонованою. Були побудовані всі системи, які мали бути, а саме основне героїчний наші Збройні Сили, всі сили оборони дали можливість розгромити противника. Що сьогодні ми повинні зробити? Сьогодні відбувається коригування плану оборони. Сьогодні ми аналізуємо, що нам вдалося зробити, чого не вдалося зробити, що необхідно, які плани треба внести зміни в планування. Ми сьогодні удосконалюємо рубежі позиції поза межами міста. Ми сьогодні на тих напрямках, які небезпечні для нас, проводимо певні заходи, які я по зрозумілим причинам не говорю. А місто сьогодні повинно ми навчитись жити в умовах війни, дати можливість сьогодні працювати бізнесу, дати можливість сьогодні відновлюватись економіки, тому що такий центр, він не повинен, нам сьогодні повинен бути рух. І тому, як військові, ми, повірте, не просто робимо, ми все робимо для того, щоб наша оборона кріпла, уже з рахування тих висновків, які відбулися попередню оборону, як кажуть, операцію. Ми сьогодні повинні, як кажу, саме основне, що ми навчились, це навчилися в нашій єдності сила. І ми повинні зрозуміти. Я всім дякую, всьому українському народу, всім Збройним силам України, що ми могли так згуртуватись і зробити таку серйозну і велику справу. Дякуємо. Пане Сергію, це безцінно, те, що ми змогли згуртуватися. Дякуємо вам і нашій теробороні, всім, хто вносить свій вклад і в безпеку нашого міста, і в функціонування столиці України. Дякуємо вам. Сергій Корнійчук, начальник штабу Київської військової адміністрації, був з нами на прямому зв'язку.